В окружній виборчій комісії номер 72 з центром у місті Тячів у понеділок протягом дня робота кипить. Члени ДВК кажуть, завдяки безсонній ночі вдалося опрацювати більшу частину бюлетенів. Станом на 17:00 було підраховано 98% голосів. Станом зараз практично 104 дільничні виборчі комісії, оброблені 103. Пару дільниць чекають для сервера, для підтвердження правильності їх результату. Що подано на сервер? Не подано на сервер ще одна дільниця, де зараз вона буде подаватися в тому стані, яке було по основному протоколу, але піде на доопрацювання як уточнено протоколу. Порушення, про яке йдеться, зафіксували на дільниці 210-489, що розташована у СМТ Солотвино. По даній дільниці була допущена, чисто людська, бо я не можу інше назвати, що спеціальна, бо ще щось. Людський фактор усталості, одно, друге, п'яте, що на даній дільниці дали голосувати людям, тобто людям, які мали право тільки голосувати по багатомандатному виборчому округу. Як додає Іван Деяк, таке порушення не вважається значним, але воно спричиняє затримку здачі результатів. Члени ДВК зобов'язані зробити повторний перерахунок голосів. Буде скликати засідання комісії, складати уточнений протокол і визнавати себе самим недійсними. Після того вони нам здадуть точний протокол, таке є, дозволяється по закону, ми будемо відправляти на сервер ЦВК і що дасть нам закінчити виборчий процес з технічною перервою до завтра. Також, як стало відомо зі слів Івана Деяка, за підсумками перерахованих голосів вже можна зробити прогноз щодо переможців голосування. Доопрацьований протокол станом на сьогодні лідірує і буде саме на першому місці Петьовка Василь Васильович. Згідно з 100% опрацьованих протоколів, переможцем цих виборів у мажоритарному окрузі став Василь Петьовка.